засідання асоціації міст. Дійсно, та співпраця, яка у нас є з органами місцевого самоврядування, вона дуже важлива для реалізації всіх тих проєктів, які у нас були у 2020 році, які ми собі поставили на мету у 2021 році. І ми розуміємо, що ті результати і президентські програми, вони всі націлені для того, щоб з'явилися нові можливості саме у громадах. Тобто це для людей. Тому для нас така співпраця вкрай важлива. Дійсно, у нас є і успіхи, є у нас, тобто, проблемні питання, які ми не соромимося обговорювати, піднімати ці питання. І на цьому засіданні так само ми про це, я сподіваюся, будемо говорити.